Спасителю, дозволь мені з тобою йти. Oh.
бьется по домам, бьется сын. Володя с Зиной зашагают, счастливой, радостной землей небесный край. Иду крепкую свою, Володя брат осуществи, любовь сердечную свою, сестрички дикие, подарим, люблю ее. И мне не надо бы на другой, ее любить буду всегда, весь путь земной, люби ее. Тебе не надо бы на другой, ее любить навсегда, весь путь думка їхня. Я думаю, ми до цього питання ще чуть-чуть пізніше повернемося, тому що якщо би не любив, то мабуть би сюди і не зайшов. Каже, що так. А зараз послухаємо вірш «Весільне побажання», котре говорить сестричка Люда. Вітаємо вас, любі друзі, із радістю, святковим днем. І пісня хай по всій окрузі веселий надалі він це. І ми приїхали із Луцька, привезли вам низький уклін. Теж виражаємо подяку, що запросили нас в світі. Нехай любов вас зігріває, промінням світить все ясніше. Нехай вас мир не покидає, а тільки буде все сильніше. Щоб вашим домом все лунали дзвінки дитячі голоси. Веселий сміх, весела пісня. І звук веселої струни, і вірні щирого кохання, на все життя ви збережіть. А лиху, зраду і невір'я ви в світі не допустіть. Хай сонце правдою любові вам усміхається щодня, і цим промінням зігріває ваші серця на все життя. Амінь. А даний час ми вислухаємо вірш «Побажання для нареченої», котрий буде розказувати сестра Таїса. Прости, дорогая, прости, моя милая, а лишь
ж перед цвітінням складав плівач. І Віхта, ти клишеш, послушай, акорди печаті, грустні їх звуки пливуть над землею. Знай, ета юность під пісня прощальная, плачет она, расставаясь с тобой. Сьогоднішнє ваше, я думаю, і в моєму житті запам'ятається на все життя, тому що це перше весілля спільне з Горохівською церквою відбувається в нашій церкві. Перше весілля. Хай Господь вас благословить. Ми бажаємо вам всього лиш найкращого від нашого доброго Спасителя Ісуса Христа. Приєднуючись до цих багатьох побажань ваших друзів, я хотів би особисто для вас, молодята, Діна і брат Володя, залишити на пам'ять і для всіх гостей, весільних, батьків родини, таке місце і Слово Божого. Розділу 16 вірша і нижче написано так, я читаю другу половину. Будьте святі, бо я святий. І якщо ви називаєте отцем того, який безсторонньо судить кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що не твійним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ангця, призначено ще перед заснуванням світу, але об'явлено останні дні для вас. Ви увірили через нього в Бога, котрий воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялись на Бога. Послухом істини через Духа, очистивши душі ваші для нелицемірної братньої любові, постійно любіть один одного щирим серцем, як відрочені не від тлінного насіння, а від нетлінного, від слова Бога живого, який перебуває повік. Я ще раз повторю один такий чинного заповіту, то ми бачимо, що в Слові Божому дуже багато є звернено уваги на... Колись приходили до Ісуса Христа одні люди, дуже досвідчені такі, грамотні, і питалися: Господи, яка сама найбільша заповідь в законі? Ну, думали, може скаже, що це четверта заповідь з десяти чи якась інша, а Ісус Христос прямо відповів, що полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душою твоїм, всім розумінням твоїм, всім єством твоїм і ближнього свого, як самого себе. Написано, що на цих заповідях утверджується весь закон і пророки, на любові. І Слово Боже говорить, що любов є виконання закону. Написано в Слові Божому, що Бог є любов. І Христос Ісус, коли вийшов на місійну проповідь, то сказав: так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однорідного, щоб кожен, хто перед нього, не загинув, а мав життя вічне. Знаєте, і тут Слово Боже звертає, щоб ми, особливо ви, любили один одного від щирого серця завжди. Я хотів би звернути увагу, що в Слові Божому, хто... молодої, дуже навіть молодої Локатинської церкви, хочемо вітати наших дорогих молодих і всіх їхніх гостей піснею «Сходить сонце над Любрієм». Але ви знаєте, ви мені вибачте, я не хочу, щоб ви слухали іменно нас, тому в нашому співі не аж таке устройство, ми не є хор, ми не є такі зіспівані, ми є досить такі молодіші люди в питаннях співу, хоч ми вже віком старші. Тільки ви знаєте, я дивлюсь на молодих людей, і їх нічим не можна зацікавити. Вони нічого не слухають. Ви мені вибачте, а то є так. Дехто тільки старші, то щось слухають. А ті молоді ні слова Божого, ні віршів, нічого не чують. Та як ти так, ми ж на віруючому весіллі. Ви мені вибачте, але ми є всі люди віруючі. Я попрошу уваги не для наших пісень, а взагалі ради молодих і ради Божого слова. Дякую за увагу. Сходить сонце над Любрієм.
Брат і сестра, Діна і Володя. З великою радістю, з великим задоволенням вітаємо вас з прекрасною подією. І сьогодні хочу вам сказати, що ви будете мати ще одне звання. Ви були до сих пір брат і сестра, а тепер ви будете чоловік і жінка. Хай благословить вас Бог на кожному кроці ваших діток. Порадуйте нас, виховайте їх в справжньому християнському дусі. Любові, щастя і всього-всього, і на всій дорозі вашій сімейні, хай вас з вами буде завжди Бог. Я вітаю вас. Вітаю вас. Ні, мені до просягу, що це не так до нашого Бога, аби він зберіг цей спокій в нашому краю, аби його благословіння було над нашим українським народом, аби ще багато наших рідних, близьких, знайомих, близьких нашому серцю, наших українців, зрозуміли волю Божу в тому, що він є добрий Бог і любить кожного, і віддав себе в жертву, аби кожен, хто буде вірувати в нього, не загинули, а мали життя вічне. Тому то сьогодні нам є досить приємно славити нашого Бога і на цьому весільному торжестві разом з нашими молодими просити Господнього благословіння для їхнього дальнішого подружнього життя. Тому то, шановні друзі, хотілося всіх нас закликати до чистого богобійного життя, і кожного разу хай би не зупинялися ваші молитви за благословіння нашого краю. Хай би Божа ласка обійняла всі серця, які є закуті в кайдана гріха і марноти, і всі зрозуміли волю Божу, дивлячись сьогодні на молоду Лукачинську церкву, дивлячись на її членів, кого покликав Господь. Ті, хто вчора не знали Бога, сьогодні славлять Його святе ім'я. Бо написано є так: Бог вибрав тих, хто є близький до Нього. Бог закликав тих, хто є розположений до Нього, хто з готовністю сказав: «Я піду і буду звіщати про правду Твою». Тому-то зараз ми просимо наш Горохівський хор виконати пісню «На чудовій Україні квіти розцвітають». На чудовій Україні квіти розцвітають, як багато українців Боже не знають. А сьогодні батьків голос смішно так лунає, на весілля Христа Сина всіх і закликає. Україна, приспів, просимо всіх разом. Україна, щастя ми тобі даруємо. Він один лишній він силі вбегти в час кризи катастроф. Україно, Україно, щастя ми тобі даруємо. Серденька свого двері відкрий середини, дасть
я привезла із міста Сан-Матео. Вся наша церква, коли ми від'їжджали, передавали для усіх вас християнський привіт. Дякую. В одному домі разом виростали, ділили спільно радість і печаль. Одні нас руки материнські обіймали, і дитинство йшло у неповторну даль. Життя минало, наче хмари в небі, летіли дні, мов вирі журавлі. І до вподоби було Господеві, щоб розлучити нас на цій землі. 4 роки миттю пролетіли, і не раз серденька скучний жаль стискав. Але ось хвилюванню знов зустріли. Причиною цей день сьогодні став. Життя нове ти нині починаєш, незнаний шлях у задумі лежить. Лиш тільки Бог один майбутнє знає, і дім сімейний він благословить. Радію серцем я у цю хвилину, що доля усміхнулася тобі, і в цю привітливу осінню днину дружиною назвалась ти навік. А на американському континенті моя сім'я для тебе шле привіт. Також привіт сестри твоєї Нелі приєднується радістю до всіх. В житті для двох є краще, ніж одному, тому тепер бажаю для вас двох. Виконуйте Господні постанови в добробуті, в біді і між тривог. Нехай любов, що палахтить сьогодні, не згасне і не зрадить скрутний час. А день оцей безмірним щастям повний, нехай залишиться у пам'яті для вас. Божья воля вас друг другу привела, и любовь вам прекрасную дала, что вы жили вместе в жизни навсегда. В час общения, в рассуждении любовь храните свято во все дни. Подняться вместе, чтоб из пагубной земли. Пойдите в сад прекрасный неземной. Найдете там святое счастье и покой. Вам желает ваше счастье провести сквозь преграды, что встречаются в пути. Через бури, что встречаются порой, свою любовь храните свято во все дни. Подняться вместе, чтобы стану край земли. Войдите в сад прекрасный неземной. Найдете там святое счастье и
бажати. Завжди в своїм домі Біблію читати, бути завжди в своїм домі Біблію читати. Червонієш на своїм весіллі, така гарна, люба, мила, молода, вродлива, така гарна, люба, мила, молода, вродлива, мила, знай, літа минають і краса зілля. Буде з вами щастя не обмане, але якщо Бог буде з вами щастя не обмане. Служити Богу, та тільки не забувайте, що треба служити Богу. Вийшла ваша донька заміж, буде господиня. Ой, не плачте, не журіться, друг неї надій. Журіться, друг в неї надійний. З вами, дорогі друзі, і з нашими молодятами разом. Я би хотів знайти своїх з нашої церкви. Тут є сестра Христина Куцюба. Є, там перший. Де ви є? Он там в першому раді. Нікіфоровна, де ви є? Прошу сюди. Ще хто є з нашої церкви тут? Я прошу вас підійти сюди. Нікіфоровна, прошу сюди. Лена, де то є? Тоже хочу я їх. Вон вона стоїть, я бачу. Леночка, сюди підійди, пожалуйста. Оксаночка наша десь тут є. Не знаєте, не дивуйте, ми вже в одній церкві, так сказати, хочете вже нас докупи взяти. Живемо в одному місці. От, разом. Оксана є тут. Я хочу, щоб я бути разом з вами, а ви зі мною. Наша Оксаночка, ви її добре знаєте, вона говорить по радіо. От, проповідник Іван Гай проповідує, вона йому допомагає у праці. Це місцева. Леночка, хазяйка дому того. Ага, ну і нас, знаєте, ми з Мар'янівки і з Горохова. Мені приємно є бути з ними. Ми їхали різними дорогами, але
чудово Бог благословив дорогу нашу, і ми всі приїхали, вже зібралися тут на місці. Трошечки направимося туди, в центр наших молодих. Ну, наші щирі побажання для вас, такі, щоб вас Бог хранив у житті. Звичайно, в цей день вам багато добра бажали, всього найліпшого, і ми наші бажання прийміть, щоб Бог хранив вас за всякі проблеми. В житті виходить так, що не завжди буде так, як сьогодні. Будуть і трудності, будуть і пережиття, але добре, щоб ми залишилися вірними одне другому, так, як сьогодні вам бажали. Ну і на майбуття ми бажаємо їх бачити в них здорову християнську сім'ю, щоб вони, як сьогодні, були такими веселими, щедрими, як на тих столах, щоб вони запрошували і тих гостей, які можуть бути біля них. Ми віримо в це, що це буде дружна християнська сім'я і бажаємо їм всього найліпшого. Можливо, якісь запитання, побудь ще, Оксаночка. Можливо, у вас є якісь запитання, ну що ми можемо сказати вам? Я хотів би сказати за наші весілля там, як відбувається. Я думаю, вам буде цікаво теж в якійсь мірі. От. У нас весілля в неділю нема там, знаєте? Що країна, то є інші порядки. А переважно в суботу буває весілля. Ну і шлюбні наставлення так зразу кидається в очі, порівняно з нами, як ми виросли тут. То ми розуміємо, так як сьогодні, завжди так тут відбувається, і це добре. А там трошки змінимо. От. Шлюбні наставлення пастора дають коротше, але на протязі до весілля не тільки дві, то молоді відвідують пастора, і він розказує і займається з ними, також і з батьками, щоб як поступити в житті, як жити, таку школа є така спеціальна, знаєте? І сам шлюб порівняно коротший, правда? От, коротше це буває. Отакі зміни. От. Нема таких багатих столів, як у вас. Якщо там йдеш на весілля... Це звелившись, просимо ми милості Творця, піснею хвали спасіння щастя, і війди у людські серця. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу вісну пробуди. Вісну ріховного, для щастя повного, сердечні двері до людей зайди. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу вісну пробуди. Вісну ріховного, для щастя повного, сердечні двері до людей зайди. Господи, постукай в грішні душі, радістю хай сповняться серця, і пісня до Господа живого оживуть і села та міста. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу вісну пробуди. Вісну ріховного, для щастя повного, сердечні двері до людей зайди. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу вісну пробуди. Вісну ріховного, для щастя повного, сердечні двері до людей зайди. Співає з тими, що повірили в Христа. Скоро ми пройдем всі перешкоди, з піснею йдемо в небеса. Ми Бога просимо, сердечно просимо, країну нашу вісну пробуди. Вісну ріховного, для щастя повного,
Зимо, країну нашу вісну пробуди. Вісну ріховно, для щастя повно, сердечні двері до людей зайди. Добрий день. Наша була труна, і мамина труна, а того труна, сниться, що тієї труни нема, ні могили нема. І я так зігнулася, бачу, ще там далі труни є. Вони сплять усі в трунах. Боюся, Саша була десь так, як то вона, ну, не вбита, а так, як то тільки що свіжа, свіжа труна. І я так тоді дуже переживала, і як я побачила, що вони так спокій такий в них сплять, і я так утішилася і заспокоїлась. А того вояк знала, що тут є, значить, похований, а його цілком могили тої не було. Я так зрозуміла, що, значить, і дуже близько було, знаєш, знаєте мені, що дуже над самим, ну, над, під верхом могили, ну, лежать ті труни. Mm-hmm. Я так зрозуміла, що а то є цілком нема, що вони скоро будуть, буде воскресіння мертвих. І я так утішилася і заспокоїла. Вони її що, не доглядають? Бачиш? Не доглядають? Ну, Розак. Розак Ніна. Ніна, ну. А тут є хтось чи нема? Ну, дочка. Марійка ж Розачиха того, що в столові робила. О, весілля у брата було. Дивись, воно який, каже, як Слимачок він був такий повненький. Дуже вона любила тих дітей, так любила. Ти здіймеш, так? Могила не доглядана. Зіме здіймай всього. Мотанок тому, що посадити посередині? А? Мона посередині між пам'ятниками посадити, що? А що там не. З Мар'янівки? То як Багнюка поховали, то снилося її жінці, знаєте, на місці. Ну, Багнюка чула.
Не тяжко? Не тяжко рвати, баб Христя? Ні. Дуже гарно. Лукан. Лукан. Що скажеш? Кажи дякую за машину Сашкові. Кажи. Ну, позначений. Що, плакати хочеш чи що? Гучно? Так? Я його заберу. Не бажа. Баба Христя, тут немає коли відихнути, вся в роботі. Вона й тобі добро. Сьогодні збираємо посолю, кукурузу. Видихаємо. Наша рабуля. Ти що, не видихати? Я й там не в роботі. Так, нас пів п'ятої, а вас 7 годин ранку. Понеділка, ви ж воно встаєте. Ще може спите. У нас же сонечко заходить. Що літом чекаємо всіх, ага. На літо. Тетю Марійку, Петю, і Діну, і Сашка. Кажи. Сашко, що... приїде, будете пекти картоплі, ні? Ага.
Це мої в'язкоє голоси. А й дух скажи, ми тобі поручаємо це все, Господи. А ти прибудь з нами і прослався вічний Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Амінь. Співаємо. Наше до свого часу. І ми можемо ось бути разом в общині перед лицем нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Браття, це приємно. І нашому Господу, і нам всім, коли ми є разом. Разом. Дав би Господь, щоб ми були разом в царстві Господа Ісуса. Браття, це було б ще лучше. Лучше, браття. Багато було б, щоб ми там були. Христі Ісусе, де Христос сказав, де я, там і слуга мій буде. Я живу, і ви будете жити, брати, сестро. Не сумнівайся тому, коли будеш вірити Ісуса, там будеш Христом. Бо Він так сказав, я живу, і ви будете жити, брати, сестро. Це обітниця Господа нашого Ісуса Христа для своєї церкви, для своєї голубиці, котра куплена кров'ю Сина Божого. Слава Богу нам. Ми співаємо пісню. Ми його слуги, а він наш Господа. Ми тобі співаємо, правда, сестра? Співаємо. Але дивіться, господар, коли має того слугу, то хоче так робити він, щоб я робив, як господар каже. Так наш Господь, браття, сестри, тоже я хазяїн всього і наші душі. Хоче, щоб ми так робили, як йому подобається. Каже Христос в 10-й главі Івана від Іоанна, вівці мої слухають голосу мого. За чужим не йдуть. Бачите? А бігуть, втікають від чужого. Читаю ще вірші. Але так, далі, 11 вірш. Ти же чоловік Божий, убігай його, а преуспіваю в правді, благочестю, вірі, любві, терпінні і кротості. Ти Божий чоловік, каже апостол Павел, сьогодні тобі й мені. Ти Божий чоловік, втікай від цього. А до Господа йди. Браття, сестри. Каже, а Давид каже, коли б умножається багатство, щоб не умножалося. Бо якщо буде умножатися, то я уставлю тебе, каже. Чуєте? Ну не давай мені, що? Щоб я був в них всі просив. Але каже він там, що я тільки прожив і не бачив віруючого, що він ходив за хлібом. Так каже. Бачите? І ми будемо з вами дивитися на Христа, уповаючи на Ісуса, спасити нашого Господа Бога. Тому що Він є наша помість, браті і сестри.
даний час ми будемо схиляти свої коліна. Звісно, може, кому не возможність, устане. І тому ми будемо вдячні нашому Господу за чудову його любов. І за той час навіть добре, що ми можемо бачити наших гостей, друзі. Це радісно нам. Ми можемо вчатися. Ми можемо ділитися тим, що Господь такий чудово. Казалося б, де, що то все, я вже. Але от, слава Богу, ми можемо бачитися. Правда? Все добре нам. Ділити всі справи. Тому, знаєте, як я сказав, повторюю, що наше життя у Господа. Не думаємо, що ми дуже щось знаємо, чи багато ми можемо, прочі і так далі. Ні. Його определення, його назначення і його вся забота про нас. Тому завжди кажуть в нашого Господа. Ми будемо молитися друг за друга, як Слово Боже каже, і будемо за нас молити скрізь, браття, все, де нам Божені. І каже апостол Павло, моліться друг за друга. І каже ще що? Моліться за мене, апостол Павло каже. Щоб мені було уста відкрити повністю, благовісподи, мир Божий. Хай Господь прославиться навіки. Амінь. Амінь. Алілуя. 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 Слава тобі, Слава тобі, Боже праведний і святий, в даний час, в нашій минуті, цей вечоровий час ми заносимо сердечно Твому ім'ю славу. За дар спасіння, котре звершив на Христі Голгофі. Слава тобі за той чудовий день, що ми могли прожити. Слава тобі за той вечір, Господи, куди зібрав нас у ім'я Твоєго слави. Слава тобі, Господи, ми можемо бути у ног Твоїх. Боже мій, разом бачити і на друг, і наших гостей. Слава тобі, Господи. Це Твоя забота, Господи. Ми просимо Тебе, будь з нами. Благослови кожну душу, вічний Господь. Хай Дух Святий удобрить, каже, за це знімати словам Твоїм, алілуя мій. Господи, це просим, алілуя в ім'я Ісуса Христа. Хай Дух Святий, Господь, все зробив все. А ми, раби, нічого не значучи для Тобою. Аба, Отче, алілуя, алілуя, алілуя. Аллилуйя! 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 Хай Твій мир Божественний наповне кожне серце! Господь, хто може не зрозумів, відкрий Дух Святий, хай відкриє мене собі Богу! Твою премудрость і благодать Святого Духа! Боже, ми просимо, що залишайся з нами! Це служіння сам поведи, Господі. Не як люди, як тобі дух подобає. Господи, благослови братські уста. То буде говорити в ім'я Твоє, хай Дух Святий ще чекає слава. А дай нам відкрити своє серце, внімати, що Ти скажеш для мене. Алілуя, хвала Богу нас. Боже, благослови нас всіх окремо. Благослови по сем'я, Господь. Благослови наших дітей, Господь. Благослови внуки, Господь. Благослови. Твоя забота. Хай будемо в цьому, а нам дай бути тільки покорними тобі во всьому. І славити велике святе ім'я. Алілуя. Тобі слава, честь, поклонення, вічний Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь.
поють, та не славлять Ісуса вони. Цім чарівнім і милім куточку народилася я в білий світ. Там зростала між щедрих садочків і зустрічала весни ніжний цвіт. І туди кожен день серцем лину, не в думках, а в молитвах своїх, хочу я, щоб всі люди Волині залишили неправду і гріх. Я бажаю, щоб Божі розливи, благодаті й спасіння Його полилися на спрагнені ниви в кожне місто і в кожне село. Я молюся про тебе, мій крає, моя рідна, співуча Волинь, і про тебе завжди пам'ятаю, й про твій повний чарівності спів. Я молюся, й в молитвах до Бога виливаю бажання одне, щоб твої всі життєві дороги повернули до Бога лице, щоб твої швидкокрилі діти прославляли у піснях Христа, щоб могли тільки в Бозі радіти й говорити із ним в молитвах. О, Волинь, мальовничий куточок, край, де з піснею дружить народ, я бажаю, щоб з уст твоїх дочок прийняв пісню хвали вічний Бог, щоб сини твої прапор підняли, ні, не прапор з матері земних, прапор віри вони в руки взяли і вийшли сміло поборювать гріх. Я молюся про тебе, мій крає, моя рідна, співуча Волинь, і одне лиш для тебе бажаю, щоб для Господа линув твій спів. Амінь. Вірність твоя до нас вічна, о Боже, і тіні зміни в тобі не знайдеш. Ти той самий у безмежній любові. Що нам
все кружаться. Спокійно падають, скоро прийде вже сива зима. Привіт. Також мої дід, бабою Микола і Юра Біскупець. Вони завжди вас згадують, завжди пам'ятають у молитвах і також через листи завжди спілкуються з вами, люблять вас і передавали вам сердечний християнський привіт. Також від моєї сім'ї, від мами з татом і від всіх кучубів, також всіх біскупців, марцинюків, від всіх примінь. Сердечний християнський привіт. Жила і родила Каїна і сказала. Що сказала Єва, браті і сестри? Тут буквально три слова вона сказала. Приобрела я чоловіка від Господа. Дорогі друзі, браті і сестри, я хочу говорити на тему Каїнова релігія. В даному випадку життям Каїновим і з поступками Каїновими, то виявляється, що Єва глибоко і глибоко помилилася, правда? Бо я прочитав, що лукаві були його вчинки, і він сам був від кого? Від лукавого. Ви бачите, браті і сестри, який великий обман існує на землі. І ще від самого початку від Адама і Єви. Обманулася Єва. Вже тоді був лукавий. І так її дав на серце промовити. Любі друзі, для того, щоб зрозуміти, на чому базується Каїнова релігія, давайте ми коротко поглянемо, хто був такий Каїн і чим він так відзначився. Я думаю, немає такої великої потреби перераховувати послідовність його життя, хронологію його життя. Але скажу одне, що те, чим він займався, і те, як він поступив, в майбутньому являється прообразом багатьох і багатьох християн на сьогоднішній день з'єдналися з Богом. Адже не єднає щось зовнє ефектне. І так ми прочитали. Єва обманулася, зраділа, сказала, що я від Бога придбала чоловіка. Але коли пройшов етап життя Каїн, то виявилося, обманулася вона, бо від лукавого були його вчинки. Опанував його серце лукавий, і він сьогодні опановує багато і багато сердець. Сьогодні дарма називатися протестантом, сьогодні дарма називатися можливо, католиком, православним, якщо я сьогодні не маю віри до Бога. Якщо в серці моєму не зароджується щось живе, що єднає мене з моїм Творцем. Дарма сьогодні. І назва сьогодні не спасає, і найкраща релігія не спасає. Тому що вона, можливо, буде названа Каїновою. О, не треба зовсім, не треба бути атеїстом. Можна бути так. В наш час чинили. Люди йшли одною дорогою, а вночі йшли до церкви і вінчалися, і дітей в обряд давали. Але Біблія називає, що то є дорога Каїнова і релігія Каїнова. Любі мої, дуже чітко і коротко і ясно написано. Нехай би твоє служіння для Бога і моє служіння для Бога було далеким від такої релігії і дороги, по якій йшов і служив Каїн. Тому сьогодні не сумуйте, тому сьогодні веселіться, тому що Бог відкрив вам те служіння і ту дорогу,
і ту правду, в якій ви повинні йому поклонитися, і на якій стояти, і по якій дорозі йти. Чи не так? Будемо сьогодні молитися за наш край, за рідних, за правителів, за країну і за всіх християн. Така воля Отця Небесного, щоб всі йшли правдивою дорогою до Бога, минуючи Каїнову дорогу. За ці короткі слова, що я міг передати, нехай нашому Богу буде честь, слава і поклін. Амінь. Кличе і збирає, і хоче потішати разом оцею надією. Я добре, я собі так сиджу і думаю. Христос сказав вначалі, блаженні чисті серце. А Слово Боже навчає усіх добра. І Христос вначалі казав до всіх тих, хто ходили за ним, слухали, хотіли щось для своєї душі. Хоч є і тепер багато людей таких, що щось хочуть почути таке, ну, особене для своєї душі. Другі, як і колись було, насміхалися з того. Но Бог спасає, спасає. І от останнє время підходить, і ми бачимо, ну, як ще й апостоли є, зазначували, що чого ви дивитеся на нас, мов би ми своїм благочестям чи своєю праздністю щось зробили. Ні, а от то тим іменем, котрий страдав, був розп'ятий на хресті і похований, і в третій день воскрес для оправдання і для звершення і дарування всім людям всього світу, як вже нагадували, і чорно, і жовто, і біло, кожик. Для всіх людей. І атеїстів, безбожників, те, що не признавали. Для всіх. Бо Бог хоче, щоб всі люди прийшли до пізнання правди і були спасенними. Все субстворилося. Ним, дивіться, сутки і вже можна з такої країни прибути. Слава вічному Богу! А чого? Йому слава, бо він творець вселенної. Алілуя, слава йому. Ви знаєте, я собі так думав, так мечтав, що не побачуся з вами, а тут, пожалуйста, от.
наш родич п'ятого був тут, відвідували з Марійкою нас, зустрів. Чудовий наш Господь, але ви знаєте, я написано так, він є чудний суветний. Ви знаєте, Бог крепкий, отець вічності і князь міра, слава йому. Ви знаєте, він хоч, він всіх грішників любить, тут вже багато говорилось слово Божого, але він гріха не любить. Він прийшов на землю чого, за ким, брате сестро? Часто люди так розуміють, та що там ті штуки, хтось там йде, брате сестро, дура. Він таки хоче спасти мені всіх, наш Господь Ісус Христос. Він вмирав за всіх, не за того, що тільки тут сидять, брате. Ну, багато братом було нагадано, люди полюбили, релігію полюбили, знаєте, своє щось, йому подобає так. Він то Адама насищає, ви знаєте. Бо як би сказати, в нашому чоловіку є чоловік, брат і сестра. Той Адам умре, бо так написано є, брат, хто всі, як в Адамі вмирає, то в Христі виживуть. А внутрішній є чоловік, брат і сестра. Адам є дух, другий Адам. І Ісус Христос сказав такі слова. Слова мої – суть дух і життя. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. І Він прийшов, щоб спасти. Ви знаєте, і не тільки спасти, і завжди призиває тепер. Скрізь прийдіть до мене, навчіться від мене, бо я кроток і смирен серце. І знайдете спокій душу. Де може успокоїтися душа нині, брате, серце? Де? А в Господі. Господь чудове місто приготовив для нас. Входи, ще нині місто є, кажуть, брати все. Ту країну, що вічно живуть, там є така країна. Тільки дав би Господь нам сили і мудрості, що ми війшли туди воротами. Чуйте, воротами. Віри, брати, брати нагадували, віри Господь каже, бо без віри Богу не вгодно. Віри. Ми читаємо такий стих. Да, апостол написав Павло, апостол язичників, написав до 52 розділ і 8 стих, читаємо. Ібо благодаттю ви спасені через віру. І то не від вас, це Божий дар. Алілуя, слава йому. Ви знаєте, прийде наш Господь Ісус Христос на землю. Прийде. Це дай амінь. Прийде. Але я собі така не раз задумуюся, всі його зустрінуть, як лічного свого Спасителя. Хай кожен задумається тут, брате, може це хто зустріне грозну суддю? Так. Хто його пізнав і хто йому служить, він говорить сьогодні, гради Господи. Скоро, каже, не медли наш Господь, брате, сестро. Але він каже, прийде на землю, але найде віри, брате, сестро. Віри треба. Правда, було нагадано багато. Віри Господь хоче, а не релігії. Ви знаєте, мені хочеться нагадати, люди, понімаєте, цей мир, який не пізнав, цей світ, бо Ісус Христос сказав, що царство моє не з того світу. Ні, все пройде. Люди собі думають, знає, ну уявляють такий Бог, приходить і говорить, ну як ви уявляєте Бога? Люди думають, от такий старичок сидить там на небі, старичок, і, значить, управляє цим всім, навіть так і рисують, знаєте, такий. А люди не задумуються, Господь є огонь. Коли виводили людей, огонь стовпне, люди йдуть за стовпом. Алілуя, слава нашому Господу. Це є огонь наш Господь. І люди багато читають, кажуть, Бог є любов. Так, да, Бог є любов. Але Бог є і вогонь поїдає. Ми мусимо все згадати, що тут написано. І він не тільки хоче спасти душу, він ще нас шукає, яка все стою і стукаю. У серця, у двері серця нашого, брате, сестри, я з тобою. І каже, хто відчинить серце, своє двері серця, каже, війду, хочу вечеряти з ним, а він зі мною. Такий наш Господь, ви знаєте, слава йому, що він нас знайшов. Я прочитаю, і він ще не тільки, що хоче спасти наш Господь Ісус Христос. Він ще ходить шукати, ви знаєте, ходить шукати. Через пророка Ісаї говорить, зверніться всі кінці. І будете спасені, бо я Бог, і немає іншого. Ні. І тут він, я прочитаю від Луки пару стихів з 15-го. Це слово Господнє, скажемо, слава Господу. За його ласку, доброти, він явив всіх нас. Бо я і сам сьогодні вже думав, що не буду, але Бог стоїть так, що я можу бути разом з вами.
бачити один одного, але більше чувствувати присутствия нашого Господа Ісуса Христа. Цей гость, котрий більше усіх гостей, слава йому, йому належить, слава. Ми співали один псалом, на котрий я хочу звернути увагу. То буде 130-й. Там такі слова автор цього псалма виражає. Як приємно знати Бога, духом прибувати з ним, підкріплятись Його словом і ходити завжди з ним. Слава Богу! Я думаю, що ви хотіли. Маєте бажання, щоб духом підкріплятися. Духом. І завжди прибувати, ходити з ним. Да. Оце, коли мета, коли бажання моє, ваше, а Господнє, Він свершив своє, слава Йому. Він духом прибуває. Правда? І не тільки серед нас, а й в нас. І Він ходить. Правда? Вселюся в них, буду ходити в них, котрий хотів бачити Ісуса Христа. І Христос спитався ось того, котрий зустрінувся перед Єрихоном. Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану ведучий. І Ісус Христос далі сказав такі слова: віра твоя спасла тебе, будь ведучий. І той зразу став ведучим, став бачити і каже: віра твоя спасла тебе. І той встав і пішов слідом за Христом, славлячи Бога, бачивши ось це, що зробив Христос, народ воздав хвалу кому? Богові. Слава Богу! Алілуя! А нам що зробити? Прославити Бога, воздати хвалу Богові. І коли Христос входить далі, війшовши в Єрихон, входив в Єрихон, там був чоловік один, котрий багатий, багатий чоловік, начальник митників, чоловік грішний. І коли він проходив Христос, та там цей сліпий, коли Христос наближався, то він почув, що народ йде, товпа народу, і спитав, хто такий йде. Милости, Господи, спаси нас, Oh!
чим благодатью. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, хай прибуде зі всіма нами. Амінь. Наше вечірнє богослуження закінчене, ну сідайте. Приймаємо. Профір теж дуже просив, щоб всім вам сердечний привіт передати. Приймаємо. І Рая дзвонила, теж, як я від'їжджала, то Рая теж просила, каже, тітко, передайте всім сердечний привіт від нас. Приймаємо. Прийміть привіт від моєї дружини. Приймаємо. Також мені сьогодні приходилося бути на похороні в Лішневі. Там зустрінуся з багатьма братями з окружності Львівської області і нашої. Котрі багато тих, що знаєте. Передаю привіт від моєї сім'ї, ну і від тата, від мами. Також вони передали для вас. Ще прийміть привіт від братів і сестер зі Львова. Приймаємо. Всі несіть привіт, де будете. Просимо. До церкви Лобачівської. Можеш плакати, то добре? Сердечно вітаємо і цілуємо вас з любов'ю Ісуса Христа. І я, моя вся сім'я, нехай спокій, ласка і любов Господня буде з вами. І всі присутні тут, хто прибув до нас, ми дуже щиро дякуємо за присутність вашу, що Господь дозволив ще, щоб ви відвідали нас. О, я вже якось нагадував, що то віддаль велика, ви знаєте. У нас така трошки проблема в нашій країні. Трошки така, я би сказав, ну, нестача пального і проче. Ми раніше мали більшу сполуку з братами, з сестрами. Така криза трошки настала. Ну, нічого, ми стараємося вийти з неї. І нас запевняють наші правителі, що ми вийдемо з неї. Знаєте, коли країна вийшла в самостійну країну, незалежно, то от такі нас і турботи. Але слава вічному Богу, і що ми ще маємо одежу, хліб, до хліба. О, і передайте всім привіт від нас, і особливо всім за те пожертвування, котрі Господь їм розположив. Їхні серця, о, на дом Володимира, на Боже діло. Ми, звісно, трудно нам тут строїться, але з помощью Господньою ми його построїмо. Ви знаєте, це Божий план. Розположив Господь тут так. Ви знаєте, я не раз згадую, молюся, коли ми починали тут, не раз біскупця Колю згадую, коли тут вони починали те все, знаєте, ми не були віруючі, але Господь нас покликав на це місце. О, і призвав, і ми так, і згрудилася тут церква, ви знаєте. От, ну, брат Нечіпір би був тут, він би доповнив, більше сказав, але я дуже сердечно дякую всім, передайте до всіх. Знаєте, кого ми знаємо і не знаємо, передайте всім братам, сестер, хто звідси є. І всім віруючим, знаєте, нашої церкви, всім передайте щирий привіт від нас. Дякую. Вашого старого зібрання. У суботу я просив заступника пастора Гая Івана, бо він керує по суботах. А в неділю ранком просив самого пастора Косачука Антона, щоб дозволили прочитати вашу просьбу. Мені дозволяли, і я читав, і Господь розположив серця братів, сестер, і вони відкликнулися. В неділю рано був і у брата Лозовського, профір 50 Петро. Ну і тут є такі біскупи 200, тут і Олекса Дмитрій. І Йонтик Малий. І малий Понтик. І Понтик, говорю. Ну, зразу би наставив. Йончик. Йоня. Ти бабці добре знаєш. Де ти є? Тишка, чи бабця? Яньо. Де ти є? Хто такий? Яньо. Йому там цікавіше, там щось горить.
що автомата наша. Сьогодні ми прийшли глянути всередині, зняти. Менеджер на місці. За роботою застали спеціаліста. Ну, спеціаліст дуже хороший. Тому наглянути по хлівові. Штукатурка зроблена прекрасно. Як впаде, то зразу. Да. Ну, але дорогий цього, і цього, звідки то штукатур? Пан майстер, добрий день вам. Закарпаття. Закарпаття? По-українськи говорити не вміє. Не вміє говорити по-українськи, так. Чого не вміє? От такі от діла. Хлів, ну, люкс. Файненько, дуже файно. Робота хороша. Сергій Петрович, не можна ніяк докрити його. Докрити. Ну, залишилася латочка тут вже. І все. Тут льох, льох, свині, все. Не показував, ну, то значить, ти не знімавшилася, ні? Ні, ну. Ну, значить, то льох буде десь, то буде літня кухня. По тому літня кухня, так, Сергій? Так, роблять. А то? Зразу двері в льох ідуть. Там ще треба сходи робити, штукатурити, то все. То в льох, світло проведено тут вже. Тут кладовка, що помічається така, значить. На граблі? Так, на щось таке, що-небудь. Вилка. Як... Тут Прокірович, як приїде, так, тут такий таємний гараж. Тут підпольний гараж з ямою, зі всім і з тилу. Тут на ферму, то значить хлів. Восьмеро свиней, щоб не більше було. Так, ну десь тут восьмеро свиней, так, має бути. Сюди, значить, кури мають бути. 32 курки. І 6 качок. І 6 качок. А тут туалет. Буде ще такий надвірній. Туалет на дворі, все. Ну, люкс, постройка капітальова. Ото, значить, буде як-то... То ми на вході, так? Входу заходиш, така вроді коридор. Тож від цього будуть йти сходи, значить. Піднімаємося наверх, на площадку і пішли. Заходимо сюди, зразу, значить, пішов в підвал вхід. Буде якась клітка, тут підвал. Сюди повертаємо наліво, значить якийсь хол, як ми тепер називаємо. Прихожа. Прихожа буде. Але то вже не звучить, вже по націву. Сюди, так? Сюди буде ванна ось прямо. Є ванна. То все під плитку тут, я думаю, має бути. Значить, знову ходить йдуть наверх, так? Буде все закрито, ну, дерев'яні сходи. Тут зразу прямо є спальня, де не то рахується. Там вихід на балкон зі спальні. З великі кімнати, світлі. І тут балкон зразу буде, так? Так. Ось такий треба перила почепляти. Балкончик буде вих. Зразу з балкону вона і зал. Вона заходить. О, і з балкону так, вона і сюди, бачиш, робина? Вихід на балкон зал. Це є зал. Тому на стамніце зайти? 30 квадратів має зал. Великий зал. О, тут треба золоту стінку. Всього так файно спланірує. Запірують дірку на це буде того, як це називається. А йде шашлики жарити. А, на барбіки. Тут буде стулова. Є стулова тут. Та ти що? Що, дверей не буде. Просто... Ще в нас і дерев'яні зроби такі зашальовувалися. А тут зразу і кухня. Так що... А тут аж, ну, проект хороший, а тут дві цих мод, так? Так, а то буде туалет. То є туалет, а тут кладовочка. Ще буде така щось. На цибулю. Кухні, чи до чого вона. Так, буде, на галушки. Так. Ну, проект прекрасний, слухай. Ну, на другому... На другому перебіг. Я не полізем, бо нема цього. На другому приблизно те саме, тільки вже замість столової. Кухня там лишається на другому. Туалет, ванна, то все, тільки що вже замість... Вже столової не буде, тільки буде одна кухня, а там і столової спальня ще одна, значить, вийшлася. І вже зі спальні в зал входу нема. Там, ага. Це такі зміни. Так, зал напроти зала, виходить, та спальня напроти спальні. Тільки от лише правда, що тут вже хол не буде на другому етажі, а то, що виходить, одна кімната. Ага, ага. Отаке. Ясно. Файно, тут дуже класно зроблено. Роботи ще є досить.
Зараз треба зато парове починати, вікна застіклити, поуліфити вікна. І тепер так красити я їх не буду до весни, тільки поуліфити. Ні, да, а що на зиму це? Морози нас обіцяють. Да. Завтра, після завтра, поуліфити обов'язково. Ковувати зимою. Так ще трохи роботи є. Ось тими сходами тут буде. Чому роки тіла зима мені прийде, то треба хоч добре придумати їх. Ну і качалки ті тут шити, то глибини не буде коло них. Але вже а, ти хочеш так фігурно, так? Ну, щоб гарно було, щоб з перилами було дубові такі порубити. Якось придумати треба добре їх. Mm-hmm. Звісті кукурошка була, в другому ще вапно. Але таке вже вапно неважне, коли вставалося. Тож другу сусіду і треба буде освободити. Пусадку. Хай починає твоє строїтися тепер. Добре, що він ще не строївся. Мене по крану кутою заїжджати машину. А то тут губи ховали. Майстро не беруть ні холода, ні вітер, нічого. А людей де ти? Тут що ти таке світле вділася? Нічого, тепло. А? А таке вели. А що змерзне, то хай буде правильно. Добре, Барсик. Грітися, ні? Ну, я знаю, чотири добрих. Чотири метри тут є. Альбарсі, ну чого ти? Ти привіт передаєш, так? Кажи привіт вам з України. Таким був, таким остався. Ну, а як? Так, а зайдемо в хранилище, так. Глянемо, чи будуть бідувати з голоду, чи ні. Як на Україні живуть наші бабусі і матусі. Во. Буречки є. Так, буречки є, то там, значить, слава Богу, і з картоплею, і з яблучками, і з картоплею, значить, це. Є все. Аби тільки Бог нам здоров'я. Значить, все маємо. Маємо з чим і приїхати до вас. От. І чекайте, значить. Темно не вийшло. Вулька теж є. Так, і вугля є, чим палить, значить, все, наша бабушка. Аби тільки її здоров'я бажаємо. Тільки підтримуємо, щоб нам була здорова, крепка. Плин передайте. Скажіть так. Близько так не підходьте. Ні. Близько не підходьте, чуєте. Що сказати? Що? Що моя вже жінка ледь тепла. Ясно. Ні, ну тут хороше щось, значить. Привіт від мамуськи, від вас. Від мамуськи, ну але я кажу вже. Так, так. Все ясно. Добренько все, добре. Ходиться, він милиться гарненько. Полю. Що перекати в Америку? Це треба, що перекати. Говоріть, так. Ну, привіт.
привіт! Добрий день, Сашуню! Ой, я не можу, я плачу. Чого, мамо? Не плачте. Чого? Не плачте, бабуль. Все вони добре живуть. І ти, раді. І ти, Вітя, і Саша, добрий день вам, діти. Дуже бабця скучає за вами. Ви за бабчою не скучаєте. Чого не скучають? За вами теж скучають. Ой, де вони скучають за мною, ні? Скучають, скучають, звісно. І добрий день тобі, Віруню. І тобі, Петю. Всім вам. Привіт від всіх. Від всіх. Ну і що? Вже, я думаю, таки приїхати до вас. В гості? В гості, ну що ж в гості приїхати. І не знаю з ким, чи з Романом, чи з Володією, але певно, що з Романом. Ну, більше що. Як ви поживаєте? Як здоров'ячко ваше, бабуль? Пишіть, як ваше здоров'я, як ви живете. Бо я отакого... Цілий день, як встану рано, то чухуся, чухуся. Так, як цілий в селі. Цілий день, то те. І до вечора, а ввечері хочу віддихнути. То голова не, думки не дають віддихнути. Налазять всі думки. Та, а тепер ось, здається, десь я в Америці, десь я що. О, вже сниться. Так. Ну. А як ви живете, бабуль? Як поживаєте? Як поживаєте? Як здоров'ячко ваше? Здоров'я отако, не важне здоров'я. Якби нога не боліла, то, здається, здорова була б, але нога закачує, немає. Поїдете в Америку, там не треба робити, здоров'я. Віддихнете трошки. І здоров'ячко поправиться. Немає. Нога, вона знає, що в мене нога, в мене голова болить. На частки. А тут що? Нема чим лікуватися. О. Не, і ладно. Нема чим лікуватися. Добренько, ну, а ви що скажете? Ну що ж. Ну, то що? Так. Бувайте вже. Ну, бувайте здоровенькі. До зустрічі, правда, мамо? А? До зустрічі. До зустрічі. Так, до зустрічі. Вербити паспорт приїдете. Ну що, Вєра Петро, як бачите, добрий день в першу чергу. От, привіт наш всіх з України, від нас, від Ніни, від мене, від дітей. От. Спасибі за увагу, що ви не забуваєте, що прислали подарки деякі, передали мамі. Ну, а вже мама сказала, як бачите, значить, це не все так, звісно. От. Слава Богу, єдинственне тільки, аби у мами було здоров'я, значить чекайте її в себе. Чекайте, приїдемо, зустрінетеся, мама все розкаже, побачите, обійдетесь в тому, значить. Ну, роки йдуть, так. Роки йдуть, а і тому треба спішити із всім. Вам жити, мамі зустрітися з вами, побачитись, поговоритися, тому що успокоїтеся раз і назавжди. Ну, а за життя? Що сказати, Вєра і Петя? Я б сказав, все гаразд. Да, дрова є, спокійно. Вугля є. Мама всім забезпечена. Ми стараємося за це. Значить, ми рядом з нею. Майже кожного дня. Все, що треба. Є чим палити. Ось тільки, що привезли, он Вася. Свідок привезли, дров. Вон вигрозили, я поскладав, значить, є уголь. От. Подвір'ї навели порядок, вложили асфальт і так далі. Є в хліві, є й в льоході. Є що їсти, є хліб і є до хліба. Слава Богу, аби тільки було здоров'я, був спокій, був мир на нашій Україні. Ждемо і надіємося, що в нашій незалежній Україні з днем. Що з днем, то буде все краще і краще і лучше. І ми заживемо, мабуть, недалеко відстанемо і від вас. Так що... Добрий день! Добрий день! Не за... Не,
завідуємо вам, значить, дай вам Боже всього найлучше, щоб ви там жили. От. Хотілося краще, щоб вдома, щоб ви жили краще, але ми постараємося не відстати від вас, американці. Так що, так що, значить, це все. Ну, дорога сестро, жди нас в гості, приїдемо. Прийде час, коли це ми побудемо в тебе в гостях. А зараз що, передаю тобі сердечний привіт, всім бажаю крепкого здоров'я, щастя, любові одне між одним, ну і спокою. Так, саме головне. Так. Саме основне то спокій. Дітя, а на весілля коли проситимеш? О, так, от так. От тоді так. Я постараюся приїхати. Хлопчин гарний, дуже хороший. Так. Сашо. Молодці, Сашо. А як діла в тебе? Пиши. Пиши бабці, як ти там учишся, як твої діла, яка перспектива, чим ти думаєш вийти, бо я чув, ти добре учишся, закінчив з відзнакою. Так от старайся. Щоб став якимось замітним американським так. фермером. Менеджером. Менеджером. Щоб було на що, до кого і на що приїхати. Так. Звісно, жди в першу чергу бабцю, бо з бабцею тобі треба обов'язково зустрітися. Приїде бабця, вареників наварить тих, яких ти любиш. Українських. Яких любив українських вареників наварить, бабця. Напече пироги. О, Віра молодець, Віра вона... Пироги українських напече. Хазяйка, куховарочка дуже добра. Так що... Порадочок завжди так наготовлено, вкусно, дуже. Так, так що, значить, все. Ну, але саме лучше їдло те, яке зготує мама. Так, певно. Певно, що так. Я вдома як не роблю, стараюся добре зробити, але все одно не так, як мама. То я вже 10 років в затяг, і прийдеш додому, то таке... Таке воно добре. Так. Ну, добренько. Так що, Вєра, он бачиш маму, вона у нас, наоборот, помолоділа. А, бабу то... Всьому тому, 18 років. Всьому тому, що ти подарила її, молодшою стала. Напів американкою майже, хоч українка й на Україні живе. Я гнулася, щоб вона то бачила. Ну так, так, тільки треба було білгузку ще взяти. Що, добре, добре. Добре. Ну, добренько. Так що все, удачі вам на новому місці. Все, найкраще, пишіть, не забувайте. Значить, от за нас, ми за вас не забудемо, не забули і не забудемо завжди. Коли сідаємо до столу, то згадуємо і п'ємо за ваше здоров'я. Ваше здоров'я п'ємо. Щоб ви були здорові. Ну і що, я ще присоєдінюсь теж, бо я Петя мені добре зробив, не раз поміг. То я теж, Петя, передаю тобі привіт, тобі, Віра, так. діткам вашим. Хай там вас Бог хоронить. Все, оставайтеся здорові. Хай Бог дає все найлучше, щасливо, до зустрічі. Ждіть когось в гості, хтось приїде до вас. Ну, не забувайте нас, частенько пам'ятайте, що ви з України, що тут мама, що тут родина, що вас і у вас, листа, і у нас, щоб листа було все гаразд. Так, то листа. Ну, тут треба в той пакет. Ні. Я заберу. Ні, тьотя пакета сказала, не було закричено. Та вже я знімаю. Ну, пасійку. Добре, дякую, що знімаєш, а ми маємо. Ну, бачу, гості? Попереджати треба. Ну, смієтеся. Нічого, Олег Олегович. Ну, що? Ну, що сказати, Олег Олегович? Що, вже пишеш? Вже пишу. То вже туди, в далеку Америку. Так, вже будуть, вже на вас дивляться всі. Завтра від'їжджають. Ну, що, найперше, я вам хочу побажати щасливої дороги. Дуже дякую. Всіх земних благ. Щоб добре все було. Щоб здорові всі були. Дякую. Веселі, щасливі. Благополучно заїхати. Ну, хай всі дні будуть сонячними, гарними. На душі хай буде сонячно. Дякую. Дуже. Ну, саме все найсвітліше, найкраще. Побажайте, завезіть в далеку Америку від нас, з України, з хліборобного краю. Завезіть, ну, самі найтепліші, найкращі, найщиріші слова і побажання. Дуже дякую.
хочу побажати. Обіщаю за решту. Того, що тільки може людина побажати, ну, своїм найріднішим, найближчим, найкращим. Ну, я так для камери не вмію. Я собі просто говорю, то і все. Ви як будете говорити? Швидко минають роки. Виросли мої маленькі пташенятка, так завжди я своїх діток називала. І розлетілись хто куди. Ну, а найдалі залетіла моя пташечка. Маруся, Марійка. Марія, Маріанна, чи як же там називають в Америці? Марійка. Далеченько дістала сьогодні альбом, подивилась на малесеньких тих діток, згадала, багато ж чого в нас було. Може, я була і недоброю, може, колись заставляла щось робити, вчити. Але все було, я знаю, здається, по честі та по совісті. Зараз зустрічаємося з діточками, з тими, які вже більші за мене, вищі. Ну, як добрі друзі. Я вдячна тобі, Марієчко, що ти згадала мене за 30 років, адже минуло 30 літ. 30 років вже минуло. 30 літ минуло, так, як Маруся пішла в перший клас. Ото 30 років. 30. Тайна загадка. То кругла дата. Минуло швидко, пролетіло. Роки летять, як розгуздані коні. Зупинить їх не можна. Якби можна, ми б притримали. Так. Ну що, всім всього доброго, світлого, хорошого, щасливої дороги вам ще раз, щасливого життя. Не забувайте нас. Ну і я завжди так кажу, прилітайте, мої пташенятка, назад, до нас, на Україну. Хай вам не притомляться криця, хай не зітруться. Хай душі будуть ніжними, добрими, чуйними, такими, як були в дитинстві. В дитинстві завжди у всіх діток все, як на долонці видно. Малі дітки завжди щирі. Отож я бажаю, щоб у вашому житті, щоб діточки були здорові, веселі, щасливі, щоб ви тішилися своїми дітками і внучатками. Ну, всіх вам земних благ, всього самого, ну, що тільки можу я найкраще бажати від щирого серця, від душі. Ну, все добре. Я кажу Нікіфором, і мені особливо те, що ми з вами зустрілися тут. От дав Бог такий благословений час, що ми побачилися з вами всіма. Були такі пережиття, трудності в тому питанні. Не так свобідно є сьогодні сісти і поїхати. Але Господь благословив дорогу нашу і вас благословив. Бачу, що ще є хліб у вас і спокій в країні, то є саме найдорожче. І наші серця є переповнені, подяки Господь за те все, що Він вчинив у житті нашому. Я думаю, ми всі вдячні Йому за те, що за той благословений час. Ми встанемо, подякуємо Господу. Боже, дорогі, ми щиро вдячні за Твою ласку, Боже, за любов, за зрозуміло нас, Боже, кожного зокрема, старше, всяк молодше, діточок, Боже, дорогі, Твоя охорона була з нами, Твоя милість була з нами, Твоя доброта була з нами. Прославляємо Твоє вічне ім'я. Боже, прийми ту славу з наших уст, прийми нашому святому, премудрому, що маєш безсмертну і живеш непоступний світ. Через Ісуса Христа Спасителя нашого, Боже, вся слава. Благослови нас, Боже, в цей вечірній час нам дасть довести для слави Твоєї. Боже, дорогий, благослови ці пожив, які ти посилаєш, Господи. Боже, дорогий, є
тих місцях люди, які не мають вже хліба, Господи, ми просимо тебе благословити, як люди труднощі. Хай тобі вічному будуться честь, слава, хвала і подяка на віки вічні. Амінь. Так, ну, сідайте, розбирайте. Ні, його вже нема. А то який казав Сенька? Мельничук? А, на Івани всі. А той на диковинах. Я не знаю. Я знаю, що малий чайка. Ніхто не каже, то так відкапає. Нема. А той, що на диковина, то ж вони брати хлібні чи щось не вже, що горіді. А то де? Що це дати? Я не міг. Не п'є? Ого. Що дати? Я теж вже... То вони брати вони. А зараз в кінці будемо платити. Зараз знімемо хтось який зів. Їжте, а то просити. В Америці не просять, а ми вас просимо, але ж ви ж це Сережа, їдете. Скажіть, дядь Сереж, хтось просить в Америці чи ні? Я дивлюся такий багатий стіл, я думаю, що Марійки нема, Петра нема. Шкода, правда? Нема, дітей їхніх. А ми так їхніх. Треба зуби повіймати, щоб там тримати. Треба согласувати з кимось. То лікарство, я не була в гусі. Не кожний хоче то. Так, не кожному поєдну. Мене я дараю, то й мене, я сама стала. Коли хоче, а там. Але вулик дає в середньому вулик дає центнер, так всередньо. Ну от є інші, як кусить цього нічого, а є такі, що задую, каже, не пухнути. Ось шиї починає пухнути, алергія така. Вона вмерти. Я теж була. А то не кожному приємно, так лікай, там можна. Ось мене взяла воду, виліла на мене. Лічилася, що чим не хоче. В Америці будеш, що я пчолами вчилася. Ти ж мусиш бачити зовсім, то щось попробуй, бо щось зручно так. Я вже пробувала. Ти вже, нянька, вже передасиш привіт. Гані, П'єрі. Мене там ждуть, знаєш. Я усю передам. Ще розкажеш. Дуже, ну я знаю, але вже усно туда. Кому передасте привіт? Кому передасте? Скажіть, кому привіт передасте? Ані Федонові, Руфірові, Марії, Вєрі, Колі, їхнім дітям, внукам. Ну. Та їм там рікнеться, що ми до них згадуємо. Ну ще Гількові, Гільком побачите. О, Гільком, шарно. Ніхто не знає, що я поїхала сюди. Я тако сьогодні сиджу і думаю, чи то якесь таке, наче як яка сказка, чи що я. Що я тут? Як сон. Ну, а як? Вася, то завтра вийде. Думали їхати, то якісь такі. 20-те завтра. Думки. А тепер в Москві війна, а вона хоче, що? Четвер. А які ворона, знаєш, як вже розбиралися. Ну то ж таке вовсім робиться. І вона так, то шах вперед, потім про чемодан. А чемодани вже готові, вже загнані, поважені. О, які ворона такі, слухай, що робиться в Москві. Я настрої. Брати біляти, чи що на Київ не можна? Я тут за 2,5. За що рік пішов?
10 жовтня пішов 6 рік, як баба прийде. 6 рік? До того року я поставилася. Знаєш, Петя прийшов по воду і каже, мама в дорозі, ще не доїхала. Бо в нас і воду, а мама вже виїжджає до міста. Yeah.
ми закінчили. Моїми братами в селі, де неділю ходив, Господеві я служив. Там моїми братами в селі, ой, як тобі, Господи, за ці столи, Господи, благослови ці руки, які готували, Господи, від тока, Господи, землі і від небесної роси, Боже. Ми тобі дякуємо за все, Господи, що ти сьогодні не остав нас, Господи, благословляєш нашу країну. Господи, відведи всякого кровопролиття, Господи, дай розуміти кожному, Господи, що ти є Отець Небесний, надзираєш над всіма. Алілуя, слава тобі, честь і величя, Господи, будь узвеличений. І будь прославлений наш Отець, Дух Святой, в нині і повіки. Амінь. Щиро дякуємо. Вас, щоб ви передали всім привіт. Хай Господь вас оберігає їх на дорозі і прибути, щоб вас там рідні зустріли. Від нас всіх, від всіх нас щирий привіт. Кого ми там знаємо і не знаємо, всім братам, сестрам передавайте привіт. Бо ми молимося за вас, згадуємо. Всігда в молитвах, так само і ви за нас згадуйте, що ми були в сполуки з нашим Господом. Особливо біскупцеві Колі передайте привіт від мене, перед ці ложить 40. Вони тут починали нас, тут ми дуже скучаємо за ними. Нам, дякую, так, дякую. Може він ще й буде, так, може він на літо приїде. Бо він так трошки, мені казали, трошки треба помогти, кажу, а щоб ти поїхав. Каже, ну може і таке й буде, то може він і приїде ще до вас. Я так думаю, якби Господь дав щасливо, спокій, то він повинен прийти. Хай Господь вас благословить в дорозі. Дякую вам щиро вам, дякую, що хай Господь вас благословить, всіх там прийшли, всіх випроводити мене, звісно, далеко дорога. О, Господь, дасть, що ми ще зустрінемося, знаєте, то таке, то все в планах Божих. Дякую вам, дуже щиро дякую. Тихо, не забудьте десь прийняти привіт від нашої бабці Тьоні. Вона приїхати не могла, але просила, щоб біскупцям особливо, значить, ну і Павловичу вашому, і дітям. Так. Казала, що вже від імені неї я вам передав, щоб ви завезли. Казала, кого вона знає, значить, хто її знає, щоб всім везли привіт. Дуже дякую. І ми дякуємо хазяям дома того, що ви нас випадки не мали таку. Я дуже дуже благодарна Васі і нашим сватам і Наташі, і що вони так заботились, щиро позаботились. По-американськи зробили. Я теж хочу сказати дядьку Профіру, передати, ми давно не бачив. Це років, навіть, 9 чи 9, 85, по-моєму, є. Часто приїжджають, так? Так, тобі ще я не бачив. Петру, Наді, дітям, їхнім Діна, Сашку, обов'язково. Ну і, звісно, я думаю, якщо що, то може і батькам нашим там попаде, так, якщо я це побачу. Петя перепише касету, я так, думаю. Так, то я хочу, обов'язково. Приїжджайте, якщо зможете. Ну, а привіт обов'язково. Від Шури, мене. Нема. Шури нема на роботі, ну не можна. Ватові, на роботі. І Кольві, і В'єрі. Всім передаю привіт. Дуже щиро дякую вам за все, за подарки.
Ну, не хочу собі ж цього. Ну, я теж вам всім дуже дякую. Я Борисі. Всім, всім привіт. І ми, як сусіди. Ну, всім ісключительно, хто з нас знає. Дякую. Хай пише до нас, не забувай. Всіх, всіх. Що ми мали сполуху з ними, хай. Марійка, а я тобі поздравляю з днем народження. Так, в четвер. 25? Так. Так, звісно, я так само відчуваю таку, знаєте, як щось ще так не аж здається, що то воно неправда, що то я поїду, але бачу, що година біжить і наближається нам розлучитися. Ну, вже нема такої тривоги, як ви їхали 5 років тому назад, як цілину пробували. Ну, я, знаєте, тоді не так тривога, як скука була. Не так, нічим так не тривожилось, тільки такий розлупий, такий глибокий. Марійці, приятелі, Діні, Сашу, діду Віру, Марійці, поздравляю, з днем народженням є, хай там приїжджають до нас, гості. Не забувайте про нас. Передаю привіт всім, всім нашим родичам. Діду, діду, бабі, тіті Раї, дяді Славіку, Олі і Натафі. А Петрус, що ми зробимо там, що йому треба? Знали, що не їхали, почекали трохи. Хай їх Господь благословить. Звісно, для мене... А ти що, Тарас, Сашкові привіт передавай. Так, Петрові, всім, хто знає, передай. Ти ще передасть. Тарас, там, скажи Саші, коли кабана колоти? Так. Питається, коли кабана колоти буде? Вже приїжджайте, будемо кабана колоти. Це ж на літо якраз. Хай не будуть великі. Вже дуже дуже маленькі. Це часто їдуть, коли виростають свині. Виростають свині. Це вгодувати, не знаєш. Картарика. Ну що, все? Всім щирий привіт від нас, з Лобачівки. Серце всім передають, хай щирий привіт. І до нас пишуть, не забувають нас. Сказав? Я так, Міша, Міша, я пару слів до тебе. Я знаю, що Бог чує молитви не тільки, як то каже, батьківної родню. І знаю, що прийде время, що ти то так прийдеш, як Міша. От Міша Кравчук. Так само, як то каже, був далекий, а тепер він близький. Як всі радіють, я думаю, що ти теж над тим задумаєшся. І я пожичила тобі, щоб ти чим скорше спішив, що прийшов. І батьки, знаєш, завжди моляться, особо мама, то вона так тужить, знаєте, так скорбить душею. Так тужить, а я не раз кажу, що Господь дасть. Він прийде, він буде. Вона каже, я б хотіла, щоб я бачила ще, знаєте, мамині. Я каже, так хочу. Звісно, ми теж всі скорбимо, бо знаємо, яка участь чекає. О, і ми хотіли, щоб наші не тільки родня, але щоб всі були спасені, щасливі. Я так само і за своїх сватів. Я дякую Богу, вони вже так, бачу, що вони нахиляються, я так рада, навіть по телефоні Кайфі говорила. Кажу, я така довольна, що такі дітки маленькі, от дівчинка, як Наталя і Тарасик. Я казала, кажу, вони вже такі, я по телефоні говорила. О, і я дуже рада, що сьогодні таке время Бог послав, що так широко двері відкрито для спасіння душ. Ви знаєте, таке було время, що
той пламінь горів у серці, огонь горів, хотілося сказати про велику любов Божу. Не раз прийдуть сусіди, тільки до студні, і я так горить прямо душа, здається, так хочу, щоб вам розказати, яке то щастя, яке то блаженство. Ну і розказувала, і так неївним розказувала. І було таке время, що не допустили мене навіть до роботи. Але я тим не унивала, якось так було легко переносити, не скорбіла душею, але було, люди йшли на роботу вже і мали якусь зароблену пенсію, а я того не мала. Один брат мене перестиває, я йду собрання, він каже, ти вже на пенсії. Я кажу, літа підійшли, але я не на пенсії, бо я кажу, немає. Він каже, а як ти будеш жити? А я кажу, той один брат з Ярівки навіть. Він каже, як ти будеш жити? Я кажу, знаєш, мого Бога золота дуже багато. І він каже, ну як так, то ніби крепись тим, що ви знаєте, що я б ніколи не думала, що я не то, що там довольствуюся тим временем, ні, але думаю, Господь дав таке, що я тепер і не нуждаюся, знаєте, не те і копійку, нічим не нуждаюся. І от я думаю, нараз ти бачиш, так якось висказала, що, ну і бо я й знаю, так написано, Бог говорить через пророка Малахія, що в мене золото і моє серебро. І дивіться, Бог і дав мені, я вже маю, як то кажуть, ще й можу й другим дати. Дякую Господу, і я кажу, сьогодні таке время і час благоприятний, що може всякий почути Слово Боже і прийти, знаєте, не то, що і коротке ще время, залишилось дуже мало. Дуже мало времени осталось для спасіння. По всьому видно. І всі такі, котрі вже, як би сказати, не дуже цікавилися тим, і той тепер говорить, що так, точно, що время останнє. День кончається, день спасіння приходить до кінця. Будемо спішити, особо хочеться, щоб рідня, рідні, знакомі, щоб таке були спасені, щоб мали час ту, яку Христос приніс, і каже Христос, де я, там і слугами, і щоб його жертва була кров Христа, котра, значить, нас умиває і очищає, щоб ми були готові вже для переходу, чи то через смерть, чи через восхищення, так як Слово Боже говорить. Ми будемо дякувати Богу і спішити, і молитися друг за друга, щоб бути готовим для переселення, коли Господь прийде до нас. Звісно, передайте від нас всім привіт, і ми щиро дякуємо за їхні пожертвування, які дали нам на дому литовний, ми з Божою допомогою його построїмо. Так, будемо всі зусилля прикладати, а ми його збудуємо. Так, Бог дасть. Ми їм всім щиро дякуємо. Хай за нас моляться, ми будемо за них, щоб ми були у вчені. Через молитву з Господом бути. Господь так нам допоможе це зробити. Хай вас сам Господь всіх благословить. Передайте всім привіт від нас, котику, хто знає нас. Кого ми всім, братам, сестрам, передавайте привіт. Дякую, я і в церкві передам. Так. Передавайте в церкві передам. Передайте особливо біскупцю за його ходатайство. Передайте привіт, що ми скорбимо за ним, желаємо, щоб вони скоро повернулися, а не хоч зустрітися. Я всіхам молився, щоб вони не поїхали. Ну, але кажу, як воля Божа, то не моє. Я всіхам молився, щоб вони не поїхали. Але що, бачите, не в наших планах. Щастя тобою, Господи, за кого Господу. Прийде на базар в Берестечко, правда? Да, не на Всім привіт, давай. Добре. Ну? Дякую, що прийшли.
за все вам дякую за ваші хороші. Ну, вийдемо, Господь, хай Господь вас хоронить. Що далеко? По дорозі, щоб вас там зустріли рідня. І щоб ви молилися, згадали і нас, а не вас. Передайте всім привіт церкві, особливо братам, це те, котрі нас знають. Я вам щиро дякую, що ви прийшли. І ми завжди згадуємо. Ще такого не було, щоб ми за вас не молилися. Завжди молимося, щоб Господь схоронив. Вони кажуть, щоб до 11 прийти, я кажу, ти на роботу? Не треба. А чого так? То хай всі зайдуть. Зайдіть і помолимося. Треба було подати розгляд. Треба свершити молитву нам, хто її знає. Я платочка візьму зараз. Ага. Ну що? Всі зайшли. Певно стоїть. Може, Сережа. Я не знаю, про що мовити. А завтра? Молити, що я за дорогу моліться разом всі. Так, всі разом. Добре, помолимося. Завтра виїжджаєте зранку, так? Так, так, так. Повічні Боже, ми дякуємо тобі, Господи, цілі, котрі були. Все молимо, Господи, просимо. Благослови дорогу, благослови, Господи, зустріч з вами, алелуя. Ухвайну, Господи. Ангел охрани тих благодійних путі Божих, вулиць, все просто вітить. Охороняй, Господи, ви дивитися, Господи, Господи, Ісус, алілуя, охороняй, Боже, Господи, народ Твої. Алілуя, слава Тобі, Бог. Боже, ми все получається в руки Твої. Сохрани, Господи, мене в дорозі, сохрани. Так і Ти сохрани, Господи, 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 хай охороняється Тобою, алілуя, котрий буде супроводжувати. Господи, я просила Тебе, щоб Ти, Господи, хранив. Благополучно призвернулися, Господи, там, де вони проживають, алілуя, щоб їх застили, рідні, Боже, ми дякуємо. Поручаю Твої руки, Боже, а Тобі хай буде вічна слава, як у Тій Сині, Духу Святому, тут і вічності. Амінь. Боже, дорогий, я також разом з народом Твоїм дякую Тобі за Твої сильний час, Боже, дорогий, ми могли провести в цьому домі, Господи, благослови живущих в цьому домі, Господи, храни їх для слави Твоєї, оберігай, Боже, від всякого горя і щастя, що до цього часу Твоя охорона була з ними. Подяка Тобі за все, Боже, за сусідів, які прийшли, Господи, в цей вечірній час, за всіх ми Тобі сердечно дякуємо. І ми так, Боже, просимо Тебе, щоб Ти поблагословив дорогу. Так, на завтрашній день, Боже, дорогий, щоб Ти хранив дорозі, Боже, як на землі, так і в повітрі, Боже, щоб Твоя охорона була з нею, Господи. Чудно Ти поблагословив сюди приїзд і перебували їх тут, Боже, ми мали спільноту, разом молилися, разом прославляли Твоє ім'я. Просимо, Боже, не остав, Господи, поможи їй добратися на вказане місце до дітей, до внуків, до церкви, до рідних, Господи, щоб разом там вона могла прославити Твоє вічне. Хай вся слава Тобі буде, вся честь і навіки. Амінь. А собі тако думав, коли ще вже поїхали, думаю, то ж не на броди поїхати на базар, думаю, але Господь Міша. Не задовго, за два роки, от, і Петро приїхав, Маруся, як вони. Хоч пару слів, так. Може тобі так щось скажу. Ну, чого вже деретеся у виконі? Що не поладили? Знайшли? А закрутка де? Як у баби лашиться не поладили, Віталія. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Не роли, я Мирова Христа. Він тільки встав, бачите, що сонний. Що сонний, спав. І всі без закруток, мам? Всі без закруток.
Значить, там треба в морі столику подивитися. Я тут на вікні надавала їх за собою. Ти знав мене, так, ти знав. Ну, туди вони поділися. Ти знав, ой, ти знав, що ви зі мене. Ти знав, так. То ти що? Ти нагадай, як ти знав. Я знаю. Бач, як притулився на прощання. Притулився. Притулився, як то мені. Притулився, друзі мої. Бачиш? Яке фото. Друзі, сюди. Тарасо, що ти там вже шпортаєшся? Вже не шпортаєшся. Друзі. Друзі, друзі. Поїде в Америку. Тарас, ану, передай нам привіт зі школи. Передай за Кольку, Колька слабий. Ой. Колька заслабий, тактів. Тактів, бачиш? Грицик, Грицик. Ну, скажи. Грицько. Грицько. Що їм таке? Привіт, привіт. А я бачу, десь у нас є такі закрутки. Мартин. Я маю закрутки. Сядай. Мартин. Ну що скажеш, Наталка? Привіт. Передаю всім великі. Сашкові. Дівні. Всім, правда? А Колька що тобі казав з Наталкою? Передати привіт. Привіт, передасти. А де Кольчик? А де Микола? Дома. А чого він дома? Слабий. Слабий? А Наталя теж? Ну. Ти вже казав мені, щоб я передав вам привіт. Ой, Саше, коли. Він там привіт. Сьогодні ми від'їжджаємо вже. Тарас мав їхати теж, але провинився. І остається. Сьогодні від'їжджаємо. Сей можу їхати. Чи ми їх на вона розробити? Вже чи майдан забитий, вже не влізеш. Ей, так і так. Не бай її пити. Мене так і так! Вже прощатись. Ще поснідаємо. А вчора прощання. Прощання було собрання. А що ти ще береш, Наташу, сало тиваєш? Вже у нас чи майдан у нас є. Майдани спаковані. Передаю Марусі, дуже великий привіт від мене сирітки. Дуже ми їй вдячні за ту посилку. І я їй вже писала, і тепер я кажу, щоб її Господь її так тішив. Ціле її життя, її діти і вас у неї. Що вона додала мою сирітку. Дякую. І вона її так розрадувала, я не можу переказати, яка вона радість мала. І вона радість не тільки буде мати на той рік, а вона її буде мати набагато, бо коли вона підросте до того, що в неї є, то вона щороку буде згадувати тетю Марійку. Ну вона тетю Марійку, я навіть не знаю, за що вона її має, ну вона зразу вона так розрідню матері. Так треба. Так повинно бути, щоб люди дбали тут за... ніхто не уваги не звернув. Я прийшла з нею, то побачила, як вона. Вона просто так зволнувалася, бо вона до мене ще перед тим казала, каже, мамо, бабо, моя мама Марійка встане. Вона там лежить, вона встане. Як вона те почула, вона думала, що то вже так, то її мама Марійка. Вона просто не могла оприділити. А вона зараз поняла, що тетя Марійка, вона буде не те, що тетя Марійка в неї. Так то якась чужа.
А так то вона буде знати, що це рідня. Вона ж не може ходити. Вона шляхто йде. Пойде. Баба, порадь, пойде. І там вона, ту посилку ми занесли всю, як вона була спакована до сахи, туди, в Боремель. Ми там все розпроділи, де що туди взяти, що там, тут оставити. Ну, туди ми не давали тої посилки. В Саші ми розказали, що прислали. Троє. Що? Слава Богу. Слава Богу. Передачу принесла. Дякую. Що, будете сіяти, чи сьогодні будете виймати? Слухайте, нечистий був вчора на собранні, то сказав, що він не міг до вас прийти, бо пас худобу, яйку пас. А то Мішка передав. То я вам запевняю. Мішка народжена Маруся. Одне чепора письмо. Маруся, коли вона народжена? Нині. Поздоровляю її з днем народженням, щастям, здоров'ям. Щоб вона мала радість і все, те, що я в душі її, щоб все їй те сповнялося. Дякую за добре. І вітає сирітки, каже, не від мене, тільки раді від мене, від подарок. Вітає сирітки її, той, на тиво. Я вам дуже дякую, ви дуже багато нам передали. Так. Дуже багато передали я. Що, баба, а цю гаузу свою? Їду в Америку. В Америку. Тарас, а ти коли в Америку? Він вже мав їхати, але висипив пшеницю в криницю. Так, вже буде. Буде, поки не витягне її назад. Поки виросте. Поки виросте буде, так. Добре, що сам того. Не впав в криницю. Ходи, Грицяно, там беріть якісь слово, якісь сідай. Що ти робиш? Вже чемодани на строєнні. Я вибираю. Вся родина і сусіди, всі прийшли мене. Як би сказати? В дорогу. Дорогу, так. Далеку дорогу. Далеку дорогу. Бажаю. Що, Наталя, що передасиш в Америку? А? Ну, скажи щось. Що передасиш в Америку, доця? Привіт. Кому привіт? Ну, то перестань, вже потім можна вийти. Діні Сашкові. Діні Сашкові, ще кому? Дітям Вадіні. Де ж ти? Ні, дітям Хрещені. Чекай. Я прикажу буду життів, щоб вона була моєю похресницею. А то ми разом на рамках. Ну що, мам? Передаю привіт всім. Діду, батові, Марусі, дітям, Єнусі, Сашкові, Школіві, тіці Вєрі. Ані нема. Станіцькі Каті. Надіці, Маршука, Маршук. На її сім'ї. Всім, хто нас знає, ми передаємо щось. Приїжджають до нас. У них є такий дуже добрий тато Анісі. Анісіві і Євсі. Уже сплати. Надя, я там кажу, як вони глядуть. Ще пару минут і от їдемо ми в дорогу на Львів. То ще в гороху буде? Скажи, командуй. Трові, Сашові, Діні. Ну, те, що знаємо, і бажаємо щастя, здоров'я. Поздравляємо її з днем народження, бажаємо їй щастя, здоров'я, щоб була здорова, то буде добре. Бо тепер здоров'я головне діло. Я дуже вдячна її. От, що вона мені так добре зробила, я її не забуду. Я думаю, що я її мушу теж чимось віддячити. Ну, не зараз, пізніше, але досить, що я
не забуду того. Я дуже вдячна для неї. Тарасику, а ти? Розкажи, як чоловіки. Дам всім привіт. Кому? Пашкові, Діні, тьоті Марусі, дядьові, Петєві, дідові. За Колю ще передай привіт, каже Коля з Наталією. І Колеві. Він каже, так хотів, правда? Коля і Наталія. Густинця приніс, але заслаб, ну. Густинця приніс. І Наталка заслабла. Так, велику густинця принесли. Ну. І ще іграшку таку, Сашу. Машинку. Кораблика. Ну, і я теж передаю Марусі привіт. Ти його подивилась? Русі, Петрові, діти. Ну що скажеш? Відправляємося. Що? Все добре, що? Всі вже чай добре, нічого, правда? Ну, я дуже вдячна, не маю, ви такого не згадуєте. У мене обіди нема, наоборот, я дякую. Що так добре зі мною, і ліжко, і все, і возили, і ще Вася везе, ще й до Дніпро, аж до Москви, і Сережа так само, Ковальчук, мене двох тіпом супроводжує. І воно дуже добре, бо так вийшло, що ми не разом їдемо. Через Луцьк, а я через Львів. А ви там зустрінетеся з ними? Там на вокзалі, десь там я на вокзалі. Добре було, а як вони можуть раніше приїхати? Ну, то бачите, в одну пору відходи самої. А, що в одну пору, то... Вони там разом зустрілися, все одно. На аеропорт. Там їдні друге знайдуть. Оксана і Лена через Луцьк їх там супроводжують. А я вже... А мене аж двох. Ну що, всім привіт. Школі маленькому самому першому. Так, Діні, Марійці, Діді Профірові. Ми всі, хто там буде дивитися. Щастечка, здоров'ячка, спокою. Всього найкращого. Можна було бабі Христі більше дати, але... Не хоче брати. Баба Христя як таможня, вже до таможні нема що робити в Чомайданах. Все повикидали, ніхто не хоче брати. І казала, що з ним Чомайданом приїде. Немає вже куди брати. Ну, на літо чи на весну, не знаю як. Чекаємо. Чекаємо, готуємося, чекаємо. Так що нема що. За Саші і Марійки, так? Навіть не думайте, приїжджайте. То п'ятій Марійки. Дітей, звісно, хотілося б обов'язково взяли. Я думаю, що вони теж приїдуть. Ну, я, бачите, йому білет, ну, паспорт. Там, коли я передав цього, касети дві. Тут приїжджав один, коротше, там... Славко Корнейко. Славко Корнейко, він займається в Львові, там, місія якась є, вони касети розпочинають. То він там одну подарив колядки, а другу казав, якщо може там буде хто питати, чи попит на нього, ну то вони можуть там вислати контейнером чи як, скільки хочуть. Вони хочуть до півтора долара, два за касету. О, часи гарні, бач, йдуть. Тільки вони нас будуть на годину приїд, бо нас тут години поміняли. То я ще не знаю. Не переводили. Там ще йдуть, там вже йдуть. Марафеша там буде назад. 12. Один, зараз треба на ферму йти. Ночі, так? В Америці 11 годин ночі. Вже полягала спати. Ну що, ще й від нас? Ще 11 не лягає. Марійці, Петєві.
Дінусі, Сашкові, всім знайомим, хто там у вас є. Всі ті, що ми граємо, від нас великі, чистосердечні приїдні. Дякую вам за гостинці. І приїжджайте. І з дітьми приїжджайте. Вони приїдуть. Вони їх не відпустять саме. Батько, ти нам школу не покинеш. Школа здається. Школа. Правда, школа. Може, почекають? Ні. Що ви що скажете Марусі? Марусі, я ще привіт передаю. Поздоровляю її з днем народження, щастя, здоров'я. А у нас родиться Марусина? Сьогодні. Щоб її далі про життя було щасливе, здорове. Дякуємо, дякуємо. Ну і ти передай привіт. Ну і в мене привіт, Марусі. Приїжджає, бо як не є, такі, де людина народилася, туди її портить завжди приїхати. Де такі виросла, гості, гості. Ну як і звідки пташки відлітають, десь у вирій, але такі... Рік, через рік. Через рік вертаються назад, хоча вони і там... Через місяці, то місяці проходять. І вживаються там, але такі на свій устан. Ну, хоч вони там падають, гніздечка в'ють, але такі потомства не дають кути, такі за своїм родину нехай. Ну, на народження поздравляю їх. Хай приїжджають скоріше, будемо виглядати їх. Дякую. Бо хто? А ми такі сусіди, то ми таке раніше побачимося. Раз та є, тільки щось бжикне на полі. Таке ми ближче. Зангавкне, це значить хтось є. Так, гавка. А ми одне за друге, так, тільки одне другим піддаємо. Зараз побачиш, я плачу. Раз, не робиш. Викажіть за щось. Що я там буду казати? Ну що, скажіть. Сватові, Петьові, Марусі. Сашкові, Діні, Наді, Єдні, Другі. Ви всіх знаєте, я знаю тільки Марусю і Сашу і діти. Ну і поздравляю з днем рождення сьогодні. Ваша дуже буду знати. Ну а так більше кож я там не знаю. Біскупцям всім привіт. О, хай там здоров'я брикає. Восі приїжджає. А Марусі, Петьові, Діні, о, Сашкові. І дідові, спасибо велике за подарок, дали, подарували мені. Так, будемо скоро діда на пенсію випроважати. Ні, Толя, ти зробив такий. Хай приїжджає. Ми вже 50 років. Що, то нічого покорише, і сьогодні можеш поздоровити. Поздоровляю матуньку з днем народження, сьогодні той день, що вона родилася. Щастя їй, бажаю здоров'я крепкого. Щоб вона була завжди жива, здорова, ми тут переживаємо за них, щоб там їм було все добре, хай приїжджають до нас в гості. Дуже чекаємо на літо з Діною, Сашком, з Петєю. Ну і Петєю привіт, діду Профірою, Діні, Сашикою. Дуже дякуємо за подарки, за ті, що вони нам присилають, що не забули. Може і там і їм трудно. Але от вони і прижилися якось, а, нам ще допомагають, присилають сьогодні. Дуже багато прислали нам. За подарки дякуємо. І жінка моя дуже вдячна їм, бо підійшло на неї все. Так як вони, може, і не бачили її, не знали, що вона жінка моя буде, але все дуже добре підійшло. Дуже дякую, я вам і вона вдячна. Пішла на роботу, нема вже. Так, вона пішла на роботу. Мусив на роботі, в школі на зелені бути. Вона не прийшла. Трошки вчора вечором прийшла, посиділа. Приїжджайте в гості до нас. Будемо чекати. Щиро дякую. Провождаю ще до Львова вже. Таксі подане. Дуже дякую. Люда і Саша. Ми ще по дорозі поговоримо, правда? Ну, але ми касету вже передамо, що маємо передати. Ну, години до поїзда 4. Що, не хочете тут лишати? Буде, буде.
і правильно робить. Скучаю вже за туди. Скучаю просто і за тим кліматом, і за всім удобством. Я там пісня написала, кажу, Вася, каже, добре, каже, там було, там зими нема, а тут, каже, таких удобних хочеться була. Знає, ну і що, я приєднуюсь теж до всіх слів, які були сказані, передаю привіт, цілую всіх, оставайтесь з Богом і приїжджайте до нас в гості. Дякую.